Як ви ставитеся до такого тепер вже нового завдання для пана Вітренка? Він буде всіх призначати, всіх звільняти. Власне, що головне, один відповідати за ці всі справи. Як вам таке? Ну, це, звичайно, політичне рішення нашого уряду, який є головним фактично власником, акціонером «Нафтогазу». Але я почула, що пан Попов казав, що нас звинувачують в порушенні корпоративного управління. Так от, питання, чому звинувачують? Тому що ми дійсно порушили правила. Як звільняли Коболєва? Для того, щоб звільнити Коболєва, розпустили тимчасово наглядову раду, а потім її поновили. От тут і було зауваження, тому що Україна грається не за правилами, а грається з правилами. От тому це зауваження більше до процедур, до інституцій. Да, саме до процедур. От ми чому зараз питаємо? Пані Олено, ми про що питаємо? Про те, що західних партнерів їх не бентежить. Ну, скажімо так, хто саме буде працювати в наглядових радах, а їх бентежить, щоб це було прозоро, призначення. Ми правильно розуміємо? Щоб це було за правилами, звісно, вони наголошують, що їх не бентежать імена, їх бентежать ці правила. Ми порушили правила. Так, якщо ми порушили правила, то зараз як відновити довіру? Чи уряд може бути таким собі наглядовим органом? І це може сприйматися на певних, скажімо так, періодах, що це необхідно зробити, як, наприклад, зараз напередодні опалювального сезону. Ну, насправді, якщо чесно, ви розумієте, що Україна – це її державна компанія, і Україна може робити, що вона вважає за потрібне. Це всі партнери розуміють. Просто Україна на себе бере ці ризики, і Кабінет міністрів, який зараз тимчасово так заміняє собою наглядову раду, він бере на себе цю політичну відповідальність. І ви розумієте, що навіть зараз сформувати в таких умовах нову наглядову раду дуже буде складно, тому що ризики колосальні. Якщо виявиться по результатах, що буде якийсь фінансовий провал, якісь чергові проблеми в «Нафтогазі», ніхто не хоче на себе брати цю відповідальність, тим більше, що в українських наглядових радах нема цієї системи юридичного такого страхування від майбутніх якихось там цивільних позовів. Так. Тому зараз, вручну будуть керувати «Нафтогазом». Зрозуміло, але якщо вже ми заговорили про наглядові ради, люди, українці, звичайні, бачать, що там хтось працює, і там працюють іноземці, вони отримують величезні зарплати, що вони займаються, незрозуміло, реформ ми не бачимо. І як на сьогоднішній день, тобто наглядова рада зрозуміла, що вона має робити, але якщо їй не довіряють самі українці, то як тоді? Її треба міняти тоді. Якщо не довіряє влада, не довіряють українці, не довіряють голові правління, не довіряють наглядові раді, таких людей треба міняти. Тут держава має повні права. Просто що держава це зробила не за правилами, але те, що дійсно ці великі премії були сплачені, це було нечутливо по відношенню до, ну, взагалі ситуації в країні. І це була помилка, я вважаю, керівництва «Нафтогазу». І тепер, бачите, просто... Тобто ви зараз сказали, що величезні премії – це нечутливо, це неважливо. Ні, нечутливо. Вони, мається на увазі, що вони не були чутливими до атмосфери в країні, коли вони ці гроші брали, розумієте? Їм треба було відчувати, як до цього ставляться українські люди. Зрозуміло. Зрозуміло. Почули вас. Дякуємо вам. Це теж їхня фактично відповідальність і їхня помилка, що вони у відриві працювали, як би сказати, з суспільною думкою. Дякуємо вам. Олена Трегуб, генеральний секретар Незалежного антикорупційного комітету з питань оборони.